страшно навіть уявити, що деяким дітям доводиться пережити в російському полоні. Це просто жах. Геноцид – це їхня ідеологія, і тому покарання буде обов'язковим. Російський паспорт на тимчасово окупованих територіях. Чи реально відмовитись від паспорта і жити спокійно, працювати спокійно, не потрапити там якісь застінки якоїсь катівні? Реально вижити, реально виїхати. За що тоді воює як країна? Як ми тоді маємо пояснити це матерям, які стоять біля могил і плачуть? Що буде з так званими колонізаторами-росіянами? Вони будуть депортовані? Моя людська порада – їхати вже, збиратись і їхати, поки ще кримський міст є. Багато людей будуть підпадати під цю кримінальну статтю про колабораціонізм. Невже вони всі сядуть? Всіх під одну гребінку так не буде, тож ніяких в'язниць не вистачить. Що в вашій посаді є найскладнішим для вас? Коли ми повертаємо наших хлопців і дівчат, побачите вже сльози. Я дзвоню тій мамі, яка плакала і молилась, і просила, і кажу їй, ваш Ромцю їде додому. Просто мурашки. Ми знаємо, за що ми б'ємося. І ми точно переможемо. Привіт, друзі, я Інна Лисак, подкаст в ефірі, і тут завжди відверто, а головне просто про складне. Сьогодні тема, щоправда, не проста, а напередодні контрнаступу нашого війська мега актуальна. Це реінтеграція тимчасово окупованих територій після звільнення, в тому числі Крима, Донецька та Луганська. Чи зможе ця реінтеграція бути лагідною, якою вона буде? Насправді, говоримо з віце-прем'єр-міністеркою сьогодні, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірина, вітаю вас в нашому подкасті. Вітаю. Друзі, розмова дуже важлива, тому закликаю до активності, аби це відео побачили якомога більше людей. Ставте вподобайки, поширюйте його, коментуйте. Наша команда буде вам за це дуже вдячна. А ми поїхали. Перше питання, от перш ніж обговорити сценарій, скажімо так, реінтеграції, я б хотіла вас запитати про безпекову ситуацію в зоні бойових дій. Ми знаємо, що попри ті жахи, які зараз там відбуваються, все ж таки там досі залишаються деякі наші громадяни і громадяни з дітьми. Ми періодично чуємо цю страшну історію про єдину дитину в Авдіївці, яку навіть ховають батьки від евакуації. От примусова евакуація дітей із зони бойових дій. Як вона працює і чи, скажімо так, виправдала вона очікування уряду? На моє глибоке переконання, дітей в зоні активних бойових дій не повинно бути. Діти не повинні страждати через безвідповідальність своїх батьків. Діти – це найцінніше, що у нас є, і їхнє життя, а основне – їхні кращі інтереси мають бути забезпечені. Саме тому я вважаю, що постанова про примусову евакуацію виправдала себе і врятувала уже сотні дитячих життів. Я пам'ятаю ці дебати, які були декілька місяців тому, щодо того, чи не є це обмеженням прав і так далі. Ми звертались до міжнародних інституцій. Я запитувала, у нас, наприклад, є ООН і є спеціальний орган, який уповноважений захищати дітей у зонах конфлікту. Конфлікт, на жаль, не перший у нас так, але по масштабах, звичайно, безпрецедентний, історично безпрецедентний. Але все ж ми сподівались, що такий досвід є. І, можливо, резолюції, можливо, якісь інструкції, які б допомагали. Виявилось, що нічого немає. І от те, що ми написали, і те, що сьогодні діє, єдине, що рятує наших дітей. Я дякую білим ангелам, дякую волонтерам, дякую усім, хто, ризикуючи своїм життям, часто це прямий ризик. Евакокапсули обстрілюють, ви знаєте. Ворог прицільно це робить, але ми вивозимо дітей і продовжуємо це робити. Слухайте, ну що змушує батьків тримати там дітей? Це якась така звичка. За що вони хапаються? Ну, просто така психологія, вона реально не зрозуміла. Хоч це, здавалося б, і радикальний такий, начебто, безпековий метод, але, просто не зрозуміло. Багато, до речі, батьків, коли була прийнята постанова, самі зважились виїхати. Це стало таким превентивним заходом, так? Тобто нікого ніхто не змушував і силоміць не тягнув. Однак, дійсно, залишаються ті батьки, які не відчувають відповідальності або, як кажуть психологи, в іншій реальності знаходяться. Вони настільки довго перебували в зоні активних бойових дій, що не оцінюють ризики для здоров'я і себе, і, звичайно ж, дітей. Тому для таких батьків
є спеціальні психологи, які працюють, які пояснюють, бо бували випадки, коли батьки поверталися, ми їх евакуйовували, а вони натомість через декілька днів знову ж поверталися і, на жаль, були трагічні результати. Це здається, от коли дитина загинула. Так. І після цього у нас дійсно ми кожного разу вчимося на помилках, забороняємо батькам з дітьми повертатися ті населені пункти, де була примусова евакуація. Також діє інший засіб, коли батьки виїжджають з дітьми, а потім дзвонять до таких самих батьків, які виїхали напередодні, і бачать, що до них реально людське ставлення, що вони не платять за житло. Це повністю держава бере на себе за постановою по примусовій евакуації всі фінансові витрати. І, звичайно, що коли там, на Закарпатті, до прикладу, так, сім'я з дітьми і телефонує до своїх сусідів з того ж Бахмута чи Часового Яру і каже, що приїжджай, все нормально, це теж працює. Чи були випадки, коли забирали реально дитину, а батьки там залишалися? Жодного, тому що постанова передбачає, що принаймні один з батьків зобов'язаний. В тому випадку наступає кримінальна відповідальність за залишення в небезпеці. 166 стаття Кримінального кодексу. Про ще одну категорію дітей, це, ну от якщо так грубо кажучи, але про тих дітей, які стали фактично військовими трофеями для рашистів, це депортовані Росією українські діти. Зараз, от напередодні якраз Дня захисту, Міжнародного дня захисту дітей, озвучують ці ж страшні цифри, це майже 20 тисяч випадків. Я розумію, що навіть ця цифра дуже умовна. Але чи вірите ви в покарання причетних до цієї депортації? Я знаю, що це покарання буде, і поясню чому. Це не є просто сліпа віра, вона ґрунтується на абсолютно нормальних аргументах. Дивіться. Це не 1941 чи 42 рік. У нас на сьогодні є технології, є соціальні мережі, є, зрештою, космічні супутники, які бачать достеменно до останнього квадратика на Землі, так, хто та що робить. Я скажу більше, ворог настільки знахабнів, що цинічно навіть не приховує своєї політики, демонструє це всьому світові, записують відео, ви бачили, так, фіксують себе настільки, що і навіть немає жодних аргументів, ні в кого в світі навіть не виникає жодного сумніву, що Росія, включаючи так тих, хто вже отримав ордери, а саме діючий президент Росії і власне омбудсман дитяча, так звана, вони є підтвердженням того, що обов'язково буде покарання. І тому я абсолютно переконана, що покарання буде швидким, до речі. Це не буде як Нюрнберзький процес, там по 77 років, ні-ні. Бо якраз тоді не було інформації, так, її приховували. Фашисти навіть не думали, що потрібно про це говорити. Натомість сучасні фашисти, так, рашисти, абсолютно це не приховують, роблять це своєю політикою, заздалегідь продуманою. Це їхня ідеологія. Геноцид – це їхня ідеологія. І тому покарання буде обов'язково. Чи реально так натиснути на Росію, щоб от всі діти були повернуті? Бо ну, ми бачимо зараз, що міжнародне право, ну, яке й покликано захищати от, да, нас від таких злочинів, міжнародні організації, вони чомусь тут безсилі. Це дійсно залежить від міжнародної спільноти і від механізмів, яких вона запропонує. Мені видається, що міжнародна спільнота визріває до таких механізмів, бо я всередині в процесі. У нас є координаційна рада, яку очолює Андрій Єрмак в офісі президента, координаційний штаб, який я очолюю на рівні уряду. І ми координуємо наші дії і знаємо, як ми будемо діяти на рівні України і на міжнародних майданчиках. Однак на сьогодні, ну, як ви знаєте, нас болить наше. Це наші діти, це наша біль і наша трагедія. На умовно інших континентах не так болить наша трагедія. І тому час, який так зараз є, на жаль, спливає. Тим не менше, ми бачимо чітке заангажування європейського континенту, не тільки Європейського Союзу. Усі лідери, включно з лідерами Європейського Союзу, Урсула фон дер Ляєн, особисте заангажування прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Американці, канадійці, всі готові допомагати, і тепер залишилось
зробити формальним такий механізм повернення. Ми задекларували, і я ще раз це як офіційна посадова особа уряду кажу, ми готові повернути і забрати усіх наших дітей без винятку. Як тільки буде такий механізм, ми готові приїхати на будь-який кордон, у будь-яку точку планети, як це буде визначено механізмом, за допомогою третіх країн або третіх інституцій, ООН, хай ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, хто завгодно. Ми хочемо найшвидше забрати наших дітей, особливо сиріт. Я завжди роблю на цьому акцент, тому що за батьківською дитиною може поїхати батько, мама, родичі. Сироти, статусні діти – це прямий святий обов'язок держави – знайти і забрати. Якраз вони найбільше страждають. Посиротілі діти на війні, до прикладу, маріупольські діти, яких вивезли. Вони не є у нас в списках, бо не були сиротами на момент 24 лютого. І зараз, втративши батьків, нема кому за них подзвонити, поклопотати, дати інформацію. Тому, користуючись нагодою, я звертаюсь до усіх, кому відома будь-яка інформація про наших дітей, про місце перебування, фото, відео, будь-що, що у вас є, 1648, 1548, короткі номери, задзвоніть і дайте. Давайте разом врятуємо наших діток. Скажіть, будь ласка, я знаю, що бували навіть такі випадки, коли діти самі добивалися, самі казали про себе, якось зв'язувалися з нами, з Україною. Так. Розкажіть, ну от це цей хлопчик, якого нещодавно от повернули, так? Так, хлопець В'ячеслав, молодець. Він дійсно вийшов на службу у справах дітей. Він статусна дитина, був на повному державному забезпеченні. Власне, це Маріупольський коледж, про який ми зараз з вами теж говорили. Майже через рік найперше смс йому надіслала власне представниця ССД служби у справах дітей, але рік не було жодного зв'язку, і тут він знайшов цей номер, відновив і в телеграм-каналі побачив смс і зреагував на нього, сказав, що він готовий виїхати, пояснив, де він. Ну, правда, він старша дитина, в нього вже 17 років було, так, так на розуміє, цей час він розумів так. І міг це зробити. І нам вдалося дійсно його повернути, і величезна сміливість і винахідливість, власне, В'ячеслава стала цьому запорукою. І я зараз знаю, що багато хлопців, ну, бо вони спілкуються між собою, теж готові виїхати, і ми спонукаємо і заохочуємо це робити. Ми обов'язково допоможемо. Нам головне мати контакт, а далі вже всі включаться, і волонтери, я дякую, соцдитячі містечка, Helping to Live, багато є, які працюють спільно з нами, пліч-опліч, повертаючи діток. Слухайте, ну от страшно навіть уявити, що деяким дітям доводиться пережити, ну я не можу по-іншому це назвати, як у російському полоні. Так. Ми чули про випадки цькування, ми чули про випадки побиття, ми чули про випадки якогось ідеологічного переховання, якісь там табори в Чечні. Ну це просто жах, і не хочеться навіть думати про інші види насилля. Ті діти, яких все-таки вдається повернути, яку вони тут проходять реабілітацію? Яка передбачена урядом реабілітація для них? Дивіться, на відміну від військовополонених, де є державна програма, ми теж нею займалися, як ви знаєте, і НІП, наше Національне інформаційне бюро, курує цю програму, де кожен наш повернутий військово- чи цивільно полонений отримує допомогу. І 100 тисяч гривень від держави, як одноразову допомогу, і повністю забезпечення побутове, необхідне, так? І навіть оце спіле яблуко, можливо, ви бачили фото, це теж та допомога, яку держава і уряд виділила, і це абсолютно правильно. Телефон, все, щоб людина відчувала це себе просто те, що гріє, тебе зустрічає. Це перше, щоб це було по-людськи, бо ми знаємо, в яких нелюдських умовах вони там знаходилися. От для дітей такої програми поки що немає, але це не є проблема. Ми в ручному режимі по кожній дитині, яку повертаємо, я зараз говорю о цих 371 дитина, ви розумієте, що їхня кількість не є такою великою, і воно дає можливість нам особисто. От я, наприклад, займаюсь В'ячеславом. От я чітко знаю, паспорт ми вручили буквально на наступний день, навіть в присутності президента. Відновили картку, знайшли його стипендію, яку він не отримав в Маріуполі, вже повертаємо, одноразова допомога. Знайшли йому соціальний гуртожиток для хлопчиків. Він пройшов тестування в Маріупольському університеті, який переїхав, щоб знайти його професійну так, здатність. Є такий спеціальний тест, він його пройшов, зараз готується вже вступати в виш. Тобто ми повністю займаємося дітьми. Ну і психологічна реабілітація. Робота психологів ювелірна повинна бути, і ми їм дуже за це дякуємо, вони це роблять. Реально підтверджуються факти насилля
от там в тих сім'ях, куди вони потрапляють, чи багато таких фактів. Я не кажу, звичайно, не треба розповідати от там конкретно, але... Я про багато не знаю, але знаю, що такі факти є, і це дуже важкі теми. Діти дуже неохоче йдуть на розмову, а й ми й бережемо їхню психіку, бо вони ставлять такі захисні бар'єри. Можливо, і правильно, але тим не менше, ми маємо достатньо свідчень. Наші органи прокуратури діють, вміють і знають, як працювати з такими свідками і з такими жертвами, так, і розуміємо, як діяти надалі, щоб притягнути до відповідальності тих, хто це робив. Паспорт. Російський паспорт на тимчасово окупованих територіях. Ви категорично закликали не там під яким, ну, не брати паспорт. І це викликало бурхливу дискусію в суспільстві, ну, бо були інші думки. Так. От поясніть, будь ласка, свою позицію. І взагалі, чи реально жити на тимчасово окупованій території і не взяти цей паспорт? Дивіться, я представник українського уряду. Не можу і не маю жодного ані політичного, ані юридичного права закликати, рекомендувати або в якийсь інший спосіб спонукати отримувати ворожий паспорт. Ворожий паспорт – це така сама зброя, як ракети, як те все, що робить з нами ворог. І абсолютно очевидно, що український уряд, тоді це буде не український уряд, якщо ми будемо закликати брати російські паспорти. Інша справа, що людина сама робить вибір, виходячи з цієї ситуації і з обставин, в яких вона зараз знаходиться. І ми не визнаємо російських паспортів і ніколи не визнаємо, як і інших документів, які ворог видає на тимчасово окупованій території. І одна справа – взяти паспорт для того, щоб виїхати. Як ви знаєте, крім заклику не брати паспорт, мій наступний заклик завжди одинаковий – евакуюйтесь всіма можливими способами і методами. Тому що Росія, як окупант, дає паспорт з метою – колаборувати. Вони хочуть поглинути територію і поглинути людей, повністю абсорбувати їх і змусити до колаборантства. Я не хочу, щоб потім людина, яка буде давати відповідь і собі, і Феміді, бо будуть правоохоронні органи проводити відповідні заходи і будуть питання. Я дуже не хочу, щоб потім в судах були питання, для чого, в який спосіб і які результати так, такого паспорта і такої паспортизації. Саме тому я залишаюся на позиції і прошу за всіх можливих підстав утриматись від отримання паспорта, утриматись всіляко від колаборування, від будь-якої форми співпраці. От зараз, наприклад, вони оголосили вибори. Підготовку до виборів. І це те, для чого вони дають паспорти. Це те, чому вони змушують людей брати паспорти. Бо 10 вересня, про що вони мріють, до речі, я думаю, що цього не буде, але дочекаємось і побачимо. Вони збираються провести якісь псевдовибори. А от уже людина, яка брала участь у таких виборах, була там членом ДВК, ОВК, ходила зі скринькою. Все, це вже доказова база. І я цього дуже не хочу. І тому я прошу евакуюватися, зачекати. Деокупація буде. І це не питання років, це питання місяців. Тому краще це зробити саме в такий спосіб. І виїхати можна, бо до нас зараз звертаються, дзвонять, і стало більше таких дзвінків допомогти виїхати з ТОТ через інші країни. Там питання в паспортах, питання в тимчасових посвідченнях на повернення. І ми виготовляємо такі посвідчення і передаємо. І це можливо зробити. Тому, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, а потім і, звичайно, відповідальністю перед законом. Слухайте, ну от реально, взагалі, ну якщо вже людина там пішла на це і вона залишилась на тимчасово окупованій території, чи реально от відмовитись від паспорта і жити спокійно, працювати спокійно, не потрапити там в якісь застінки якоїсь катівні, як з цим бути? Там ситуація дуже складна. Я погоджуюсь, що вона погіршується з кожним днем, так? Бо ворог поспішає, у них агонія. І, очевидно, розуміючи безперспективність всіх заходів, вони хочуть затягнути якомога більше людей, так, у це пекло, а потім і співвідповідальність за те, що відбувалось на цих територіях. І реально вижити, реально виїхати. Ми маємо реально сотні прикладів, що казати –
Сотні тисяч людей виїхали, щоб не брати російський паспорт. Вони стали внутрішньо переміщеними особами. Вони виїхали з Донеччини, вони виїхали з Луганщини. От сьогодні 85 років створення Луганської області. Я тут разом, в тому числі, щоб їх підтримати, попрацювати з ними над деокупацією, реінтеграцією. І, власне, розповідають, 350 тисяч виїхали з Луганщини, живуть зараз як внутрішньо переміщені особи в Україні, саме тому, що не хотіли брати російський паспорт і колаборувати з ворогом. От вам приклад. А як ми пояснимо нашим хлопцям і дівчатам, які під Бахмутом, під усіма зараз, у нас лінія фронту більше 1300 кілометрів, гинуть, калічаться, йдуть на все, аби врятувати Україну і українців від того, щоб ніколи тут не було ворожого паспорта, щоб нас ніхто не примушував жити за законами ворожої держави. За що тоді воює країна? Як ми тоді маємо пояснити це матерям, які лише стоять біля могил і плачуть? Тому я абсолютно переконана у своїй правоті і готова дебатувати, але я не знаю, в чому дебати, в чому мають бути аргументи. Кожен приймає рішення, це не є сам по собі злочин, але якщо потім були кроки, то тоді треба давати оцінку. А скажіть питання справедливості. Я вже перепрошую, бо так, трішки емоційно, але я хочу, щоб люди зрозуміли позицію уряду, бо вона, до речі, у нас одностайна. І прем'єр-міністр, і решта Кабінету міністрів так само однаково говорять. Пан Клименко нещодавно давав інтерв'ю, так само радить усім, хто колаборували, взяли паспорти, готуватися відступати разом з окупаційними військами. Будь ласка, туди ви хотіли, йдіть, жийте, там нема питань. Коли ми говоримо про справедливість, деокуповані території, от поїдьте, попитайте на Харківщині, на Херсонщині, люди прагнуть справедливості. Звичайно. Вони стільки натерпілися, вони стільки пережили. І знаючи, що в тебе в селі хтось співпрацював, колаборував, як а тебе в підвал чи твої жити, рідні, звичайно, там, не дай Бог, були покалічені чи досі в армії воюють, що ми будемо відповідати на це питання? Тому не ігноруйте такі реально життєві фактори, як відновлення справедливості. Ми держава, яка буде себе захищати, і справедливість буде важливим компонентом нашої державності. Ну, в принципі, ви пояснили оце питання, але ж як от після деокупації, трошки так забігаючи наперед, як чи легко буде зрозуміти, людина взяла все-таки цей паспорт під примусом? Чи добровільно? Бо я ж впевнена, що будуть такі люди, які будуть розповідати, що під примусом. Так вони і зараз це розповідають деколи, так, коли дійшло діло вже до суда, бо дуже багато є зараз підозр і реально кримінальних проваджень. Наскільки я пам'ятаю, 76 тисяч всього кримінальних проваджень. Судових рішень менше, але це і правильно, бо не стоїть питання усіх покарати, стоїть питання справедливості, так? Якщо ми говоримо на сьогодні саме про ці питання, які ви мені ставите, вони є дуже важкі. Але я навіть не знаю, як правильно сформулювати. Мені здається, що в майбутньому ми сформуємо правильний підхід. Зараз дуже важко, так? Я як міністр відповідальна за кожне слово, бо це мій профіль. Звичайно. Це можуть собі експерти дозволити, так? Говорящі ну, голови виходити, так, да, розповідати. У них так. Широкий профіль, вони знають все, вони вміють, тільки тут погана от влада неспроможна. Все має бути виписано в законодавстві так, щоб дійсно не постраждали ті, хто реально був змушений це зробити, і відповіли ті, хто це робив не під примусом, а з власної волі. І я вам скажу, що і технології, і сучасні соціальні мережі є цьому, на жаль, або на щастя для нас, на жаль, для них. Також доказом. Доказом. Це все залишається. Вони залишають слід у кожному своєму слові і кроці. Це лише так здається, що не видно, не бачать. Не залишилось жодного села, де б не розповіли один про одного і правоохоронним органам, та й собі між собою, хто що робив. Тому ще раз прошу, не думайте, що цього не видно. Це як стосується ворога на території Російської Федерації, коли вони думають, що розселили наших дітей, переховали, змінили імена. Це неправда. Зараз є такі технології, як ОСІНТ, можливо, так, ви знаєте. Звичайно, вони розвитка. Роблять просто неймовірні, неймовірні речі, масиви інформації по кожному. Тому, будь і ласка, тут не треба якихось спеціальних так, там навиків. Це не треба все, навиків, є, все є, все на поверхні. Так, так. Коли ми деокупуємо Крим, ми його, я вірю в те, що досить швидко деокупуємо, а що буде з так званими колонізаторами-росіянами, які там, ну, яких там повно, і ми це прекрасно знаємо? Вони будуть депортовані? Що з ними буде? Яка їхня доля?
Дякую. Це теж складне питання, але ми теж шукаємо на нього відповідь, бо ми маємо їх мати до деокупації, а не потім уже постфактум, звичайно, коли ми маємо сотні тисяч людей, яким треба дати справедливу оцінку їхнім діям, так, і бездіяльності, можливо. Отже, є громадяни України, які проживали і проживають в тимчасово окупованому Криму, які, я, ну, будемо реалістами, точно, я знаю, отримали паспорт, бо неможливо було вижити за цих 9 років, і це одна справа. А є колонізатори, які після 2014 року незаконно, в порушення українського законодавства, приїхали в тимчасово окупований український Крим і проживають. Ба більше, користуються майном, наприклад, тих, хто виїхали, так, і автомобільною технікою, і іншим майном, рухомим і нерухомим. Такі люди змушені будуть покинути український Крим. Потім буде процедура, буде законом встановлені, як можна і що треба робити, але вони змушені будуть поїхати до Російської Федерації, звідки вони приїхали. Це ж не буде депортація, ні, в жодному випадку. Як от ми пам'ятаємо, так, так, кримських татар. Це вони ж є порушники законодавства. Вони порушили українське законодавство. Є таке питання, як видворення. Ніхто нікого, ніякі вагони, ніхто не буде саджати. Але моя людська порада – їхати вже. Збиратись і їхати. Поки ще Кримський міст є, поки ще є якась можливість, так, бо справедливість буде, і ми її відновимо на території українського Криму. А що буде з тим майном українців, яким от зараз, ймовірно, можуть користуватися росіяни? Воно буде повернуто. Державне і комунальне майно навіть не має мови, буде повернуто в дохід держави і, звичайно, територій громад, які будуть утворені. Чи спочатку військово-цивільних адміністрацій, а вибори все одно будуть. Ми прагнемо децентралізації, у нас набагато вже, до речі, в Криму останній раз вибори до місцевих рад проходили в 2010 році. Уявіть собі, наскільки вони вже відстали, у нас вже децентралізація давно. Але ми все повернемо, спокійно відновимо. Отже, майно – це теж питання законодавства, і воно теж розробляється. Є законодавство перехідного періоду. Якщо все буде добре, буквально до кінця червня ми запрезентуємо цей законопроект і вийдемо на широке обговорення, в тому числі майна українців. Бо, до прикладу, в одному Криму 1 200 000 рішень судів, незаконних судів Російської Федерації. За весь цей час тільки щодо майна. Я маю на увазі тільки оцих приватних речей. Після деокупації Крима, Донецька, Луганська, там частини областей, ну, ймовірно, що багато людей будуть підпадати під цю кримінальну статтю про колабораціонізм. Але це тисячі людей. Невже вони всі, ну, я не знаю, отак от прямо будуть покарані і сядуть? Це ж багато, ну, дуже ніяк, людей. Тож ніяких в'язниць не вистачить. Так. Очевидно, що ні, і всіх під одну гребінку так не буде. Ми розуміємо, що є території, які вже 9 років і більше під окупацією тимчасовою. Ми розуміємо, що є території, які були під окупацією, а є, які тимчасово з 24 лютого ще знаходяться під тимчасовою окупацією. І очевидно, що підхід має бути, звичайно, теж диференційований. Звичайно. Я от більш маю на увазі саме ті, які 9 років вже там. Це теж перехідне законодавство і перехідне судочинство в даному випадку буде застосовано, тому що до них мають бути інші умови. І очевидно, що ті, хто, наприклад, з 24 лютого, так, і вже буквально через 8 місяців були деокуповані, як Харківщина, так, це, вочевидь, не йде в порівняння з тими, хто 9 років в Луганську чи в Донецьку. Тому, звичайно, що буде законодавство. Я дуже прошу наших парламентарів швидше його розглядати. Ми, до прикладу, зробили свій законопроект, уряд його проголосував і направили відповідно в комітети, які розділяють колабораційну діяльність, бо на сьогодні стаття 111-1 Кримінального кодексу, яка, власне, перелічує, хто буде підпадати, є дуже жорсткою. Правильно, це було ще минулого року у березні-квітні прийнято, держава себе захищала, і я виправдовую такі дії щодо жорсткості. Але зараз ситуація уже інша, і нам потрібно розкласти по поличкам, щоб, не дай Боже, не постраждали ті, хто і так уже постраждали, і всі 9 років натерпілися від чобота окупанта, а ще й ми їх за це караємо.
Після контрнаступу обов'язково буде деокупація, і уряд до цього готується. Так. Кадровий резерв для деокупованих територій. Розкажіть, про що це? Бо це будуть, ймовірно, що ну, фактично це будуть ті люди, які мають, ну я не знаю, вести війну за розум, за душі цих людей, яким 9 років промивали мізки пропагандою ворожою. Так. Розкажіть про цей кадровий резерв. Чи як ви його формуєте? Що він передбачає? Ну, найперше, ми дійсно готуємося. І, як то кажуть, результатом такої підготовки є дві постанови, які ми прийняли. Перша постанова, яка стосується Донецької і Луганської області. План першочергових заходів, стабілізаційних заходів і реінтеграції Донецької та Луганської області. Розуміємо, що є специфіка, не будемо її обговорювати. Цей план містить конкретні кроки по напрямкам. Безпека, до прикладу, розмінування, хто заходить відразу за нашими військовими. Стабілізація, безпекова ситуація. Ситуація на вулицях, так, Нацполіція, які загони, які розрахунки заходять і беруть під контроль так ситуацію на вулицях. Далі заходять ті, хто буде відремонтовувати, бо очевидно будуть пошкодження, руйнування, так, заходять ті, хто будуть відновлювати життя першочергове, світло, вода, газопостачання, все, що необхідно. І ви праві, тут ми доходимо до реінтеграційних процесів, бо вчителі – це про реінтеграцію. Медики, вчителі, медики так. Первинка, звичайно, зразу заходить, бо потрібно допомогти населенню. Але це теж, якщо зруйнована лікарня, то вони мають розуміти, як швидко і де вони розгортають, до прикладу, свої заклади, де можна було б надавати первинну медичну допомогу. Отже, це перша постанова, яка була прийнята, а друга, власне, про кадровий резерв. Експериментальний проєкт, який діє протягом двох перших років, от зараз 2003-2024, який полягає у створенні кадрового резерву, до прикладу. НАЦ, Національна агенція нашої державної служби, говорить і відповідає за державних службовців, відновлення, так, власне, державної служби, місцевого самоврядування, до прикладу, у нас за це відповідає університет Шевченка про перепідготовку і перекваліфікацію, в тому числі і інші університети, які готуються. Також є гвардія вчителів, Міністерство освіти і науки готує свій електронний реєстр, готує свій, от ми проводили нещодавно нараду, і закриті комітетські слухання разом з депутатами і з міністрами. Ми маємо повну мапу і розуміння, які вчителі і куди поїдуть, яким буде навчання. Очевидно, не відразу офлайн, але ми говоримо, до прикладу, про навчання, історія, відновлення української державної мови. Ну, так? Звичайно, школа – це 9 важливо. Років це ціле покоління там вже виросло, фактично. А як казав Бісмарк, війни виграють хто? Вчителі, вчителі і парафіяльні священники. До речі, священники – це теж дуже важлива складова. Я нещодавно головувала на такій нараді, коли покликали усіх представників Ради церков і всіх, хто є представлені конфесії. І ми в закритому режимі теж розмовляли про те, як відновити духовна реінтеграція. От про вчителів, ну, точніше, про цей резерв. Тобто це вже сформоване, це, ну, якби, пропозиція конкретному вчителю чи медику, так? І формується цей резерв з конкретних людей. Яка мотивація? Якось їх мотивують? Ну, це ж все-таки, ну, якби, працювати тут і працювати там, я думаю, буде набагато складніше. Привідкрию трішки завісу, так, дійсно, так. Бо, напевно, ще пан Лісовий навіть цього не анонсував, але ми маємо розуміння, що дійсно треба підвищити заробітні плати, бо ми розуміємо, як ви правильно кажете, мотивація повинна бути, і це не лише патріотизм. Ну, звичайно, одного патріотизму недостатньо. Так. Зараз Міністерство освіти розробило нову реформу оплати праці серед працівників освіти. І, власне, ми пропонуємо, щоб така нова реформована, так, система оплати праці була апробована саме на деокупованих територіях. Там збільшення оплати, окладів, там сітка, вони це знають, там проходження атестації, ну, тобто прив'язка до того, скільки ти і разів, і як ти активно так освоюєш нові технології, щоб спонукати молодь приходити, навчатись, перекваліфіковуватись, підвищувати кваліфікацію. Але розуміння, як оплатити і як спонукати нашу молодь і наших вчителів їхати, є. Є. Останнє, мабуть, питання, пані Ірина. От, я розумію, що та справа, якою ви займаєтесь, вона, ну, настільки делікатна, наскільки треба кожне слово зважувати, як ви сказали, да, щоб от, ну, реінтеграція. Ну, це максимально делікатна справа. Що в вашій посаді є найскладнішим для вас? Таке особисте питання.
Навіть не думала. Зараз хвилинку. Треба зважити, так. Ну, дивіться, ми займаємося військовополоненими, так. Ми займаємося їхнім соціальним супроводом. І я часто особисто дзвоню і розмовляю з батьками, з рідними, розмовляю, до прикладу, з мамою дочки, яка в полоні, а у них двоє діток, наприклад, вона сама виховує цих дітей. Я зараз говорю про реальні приклади, які от станом на сьогодні є. Ми займаємося поверненням тіл. Ви, можливо, бачили, так, наше міністерство повертає тіла, і я теж змушена і дзвонити, і говорити, і втішати, і разом плакати, і молитися, бо дзвонять до нас і до мене теж, і кажуть: ми знаємо, що син наш там-то і там-то. Він лежить, і його тіло там. Поверніть нам його. І часто це тіла, які на непідконтрольній, по ту лінію фронту. Так? І це часто теж психологічно дуже важко. І безвісті зниклі, так? Які теж... Це страшне, коли ти не можеш і не знаєш, на якому світі твоя дитина чи твій чоловік і батько твоїх дітей. Це страшна трагедія, і люди дзвонять, вони в розпачі, їм потрібно допомогти психологічно, і я теж це пропускаю через себе. Така вже в мене доля. А так само діти, як ми сьогодні говорили, це всі депортовані діти, які приїжджають, і я з ними розмовляю особисто, вони розповідають про свої трагедії, про те, що з ними сталося. І часто це теж дуже для мене особисто складно. Вразливо і складно. Але кожного разу, коли ми повертаємо наших хлопців і дівчат, бачите, вже сльози, бо воно реально дуже чутливо. Коли ми повертаємо наших хлопців і дівчат, я дзвоню тій мамі, яка плакала і молилась, і просила, так, і в Бога, і все решта, і казала, і кажу їй: ви знаєте, Бог є, ми вернули вашого сина, і ваш Ромцю їде додому. Це реальні приклади. Або ваша Оксана їде додому, Іринка, він знає, з Хмельниччини їде додому. І от ця емоція щира мами, дружини, дочки, ну, у нас є телефони, ми дзвонимо, повідомляємо, це просто неймовірне щастя, коли ти розумієш, що чудеса і дива трапляються. Коли ми дзвонимо і повідомляємо, що ваш син був безвісті зниклий, це ще більше чудо. Він вважався безвісті зниклим і вже був наданий статус, і все, і так трапляється, ми його повертаємо з полону. Уявляєте, що відчувають батьки? Просто мурашки. І ти дзвониш і кажеш: ви вірите, що Бог є? І все. І це дійсно, і коли вони це відчувають, і вони передають тобі цю енергію, звичайно, що це неможливо передати, неможливо, як то кажуть, ще раз і ще раз переживаєш це, і розумієш, що заради цього треба і варто працювати. І коли дитинка, от така маленька, смілива, винахідлива дитина, яку ми от зараз повернули, коли він розповідає, як він це робив, і я розумію всю трагічність ситуації, але бачу його стійкість, як він хотів приїхати, як він цього прагнув, і йому це вдалося, ти просто розумієш, що в тебе нема вибору. Ти мусиш вистояти, мусиш все пережити заради от таких моментів, заради такого життя. Ми знаємо, за що ми б'ємося, і ми точно переможемо. Дуже дякую вам за цю розмову, дуже дякую вам за вашу роботу. За таку емоцію, це емоція, це реально, це щиро. Я дуже хочу, щоб люди вірили. Я дуже хочу, бо я бачу на собі, я бачу по собі, як люди вірять. І коли мама дзвонить і каже: я знаю, що мій син живий, просто допоможіть, допоможіть, чим можете. І дійсно так трапляється, це дійсно відбувається. Тому я дуже прошу, вірте, наближайте всіма силами перемогу, і ми точно переможемо. Точно переможемо. Слава так. Україні! Героям слава! Дякую. Дякую. Друзі, це був подкаст на 11-му. Ставте вподобайки до цього відео, поширюйте його, коментуйте. Дякую, що дивились. Тихого усім вечора, крім окупантів. Побачимось.